Вітаю, шанувальники зелених скарбів. В цьому відео ми знову продовжуємо знайомитися з лікарськими рослинами і мандруємо балками, схилами, ярами і узліссями. В природі лікарські рослини ми спостерігаємо, їх вивчаємо, за потреби певну кількість збираємо. Квітучі трави наше око милують, від хвороб підступних організм лікують. Чаї, настої з розумом вживайте. Цілющі властивості і протипоказання добре знайте. Є трави, які геропротектори мають. Вони для людини віку додають. Тож будемо з вами більше ми знати, щоб здоров'ю, імунітету, стійкості додати. І дзвоники тут є трошечки. Ну і скерда покривельна. Так звана айстра дика. Чехотна трава, так називала її Наталя Зимна. А тут така цікава злакова рослинка. А біля неї материнка. Красується буквиця. Не відцвіла. Зараз якраз сезон збирати буквицю. Так що хто потребу має, нехай буквицю збирає. Бетонна стіна, так називала буквицю Наталя Зимна. А це тому, що з латині буде бетоніка офіціональність. Печінку нирки легені очищає, протизапальні властивості сильні має. Кровообіг в організмі нормалізує, травну систему гастрити лікує. Від епілепсії допомагає. Це Наталя Зимна так про неї розповідає. Бачите? Дехто із шанувальників залежних скарбів говорив, що подібна на шавлію листя. Дійсно, нижня розетка трошечки подібна. Десь невеличкий лісок, і тут теж є лікарські трави. Зокрема, дивина скипетровидна. Уже відома нам рослинка, корисна від легеневих захворювань. Повністю розцвіла уже. В даному місці волошка лучна. Смілка ще продовжує цвісти. Морква дика саме раз збирати отаке. З насінням оце, як говорила нам Наталія Зимна, на чай. Одна отака. Важко відривається, доза на чай. Чорнобиль, полин, росте такий. Миколайчики сині. А це жовтозілля, звичайне або якобея. Якобея і лікарська, і отруйна рослина. Користуватися з обережністю. І тут отака стежка йде, і там материнка цвіте. Ось тут. А є материнки вдосталь. Осот польовий тут. Більше як метр заввишки. А це у нас хвощ польовий. Лікарська рослина. І це означає, що тут закислені ґрунти. Бо хвощ польовий є індикатором кислих ґрунтів. А це інвазійний вид. Бавовник сирійський. Добрий медонос, але засмічує поля. Приносить шкоду нашим посівам. Йдемо далі. Щось там жовтеньке. Це підмаренник. І агрімонія евпаторія. Можна рвати. Парило звичайне. Тут цибуля вже відцвіла. А ні, цвіте. Цвіте цибуля. Знов миколайчики.
підмаренник. І зарослі бузини трав'янистої. Бузини трав'янистої використовують кореневище. А так, знов повторюю, це надзвичайно отруйна рослина. Зараз вона цвіте, отруйне все. І цвіт. Ось він цвіт, так. І листя, і плоди, які будуть чорні, також отруйні. Бачите, скільки їх багато тут, цієї бузини. А це лікарську рослину всі впізнають. Це пустирник, собача кропива. Цінна лікарська рослина офіціональна, використовується в офіціональній медицині. Вона і нерви лікує, і сон нормалізує. Ну і тут конюшина лучна. І тут кущі різні і цікаво, є карагана або жовта акація. Десь тут взялась. Ну і бачите, дозріває ще зелений. Це у нас гліт одноматочковий. Лікарська рослина. Так, свербіжницю можна зустріти тут. Росте. Теж лікарська рослина. Морква дика. Ще трошечки можна збирати, коли вони стулюються. А це куколиця лісова. Також лікарська рослина. Родина гвоздичні. Тут у нас низина, більш волого, а це вже схил, більш сухий схил. Відповідно, видовий склад трошечки міняється. Це у нас бобова рослина лядвинець рогатий, а це теж бобова рослина люцерна жовта. І оскільки тут більш сонячне місце, ви бачите, парила, звичайно, тут було багато, повідцвітав. Так само тут відцвів уже перстач сріблястий. Свербіжниця блідожовта, також лікарська рослина. Так, і там відніється звіробій. Так, ось він підійшли ближче, уже відцвів. Отакий видовий склад на сьогодні. Треба їхати, сонце вже сідає. Бачите, там є, а там немає.